комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Друзі, в ефірі «Тернопільська погода». 2 вересня своє професійне свято відзначають нотаріуси. Це відносно молоде свято, яке було засноване в Україні з 2010 року. А ми, в свою чергу, продовжуємо розповідати вам про погоду. Та ж якою вона буде у Тернополі та по області 2 вересня, дивіться далі. Привіт, мене звати Сніжана. Область по погоді. Мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі 15-18 градусів тепла. Вдень 23-26 градусів тепла. Доброго дня, мене звати Аліна, і сьогодні погода у нас така. Мінлива хмарність, без опадів, температура вночі 14-16 градусів тепла, вдень 26-29 градусів тепла. Всіх нотаріусів ми вітаємо з професійним святом. Натхнення вам! А вам, дорогі тернополяни, бажаю гарного дня і нехай погода не впливає на ваш настрій. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».